Свято першого дзвоника у Чернівцях відзначилось патріотичними нотками та переживаннями за рідну країну. До шкіл діти пройшли у вишиванках та із жовто-блакитними кульками у руках. У чисте та мирне небо випустили голубів, заспівали гімн, а ця малеча дочекалась першого у житті дзвоника. Хотів дуже до школи. Я вже хочу в школу, ну коли вже 1 вересня і костюм уже приміряв багато раз. У мене є старший, каже: Коля, не спіши до школи. Катя вже досвідчена. У школі залишився останній рік. У майбутнє дівчина дивиться з надією та з відкритим серцем. Ми живемо на Західній Україні. Я собі навіть не можу уявити, що там на Сході. В наш клас прийшла сьогодні дівчинка з Донецька. Добре уявити, що там на Сході може учасник боїв Василь Чупак. Стояв, сльоза потекла. Я спомнив Грозний 1941 год. Я теж стояв в групі 8 класу Б. Но вместо того, чтобы нас поздравить с началом учебного года, директор школы вышел на крыльцо и сказал: «Дети, идет война, занятий не будет». Так зустріли 1 вересня у 22-й школі одні з тих, які долучилися до волонтерського руху Буковини. Вони запропонували допомогти зібрати кошти спочатку на тепловізор, а потім, можливо, якщо лишиться ще на щось якісь кошти, то на якісь решта речей, які зараз потрібні нашим хлопцям. І маленькі, і дорослі школярі вже не дочекаються своїх перших уроків. Та головне, що вчитимуться вони під чистим блакитним небом. І лунатиме у школі дзвоник, а не постріли. Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.